Наступне питання доповідає Віктор Гошилик, секретар міської ради, про внесення змін програму підтримки розвитку місцевого самоврядування в Лунській міській територіальній громаді на 2021 рік. Шановні депутати, так ми домовлялися, Надія Якіна Попович, яка сьогодні, до речі, іменинниця, підготувала загальний вже програму підтримки органів місцевого самоврядування і з тими усіма змінами, які ми проголосували на попередніх сесіях. Тобто, по факту, ви зараз бачите програму із фактичними фінансовими призначеннями. Тому прохання підтвердити те, що вже маємо по факту. На комісії погодили питання. Дякую. Чи є запитання у депутатів? Немає зауваження, пропозицій також. Тоді голосуємо. За 22 рішення прийнято.